Анатолій Дністровий про переваги воєнної прози. Як читачі романів світової літератури та й української, врешті-решт, ми дуже часто спостерігали такий цікавий феномен, що воєнна проза, тобто проза про війну, це дуже цікава картина світу, в якій є представники різних соціальних прошарків. Фактично, війна постає такою собі субстанцією, яка об'єднує усіх. Збирає під одну парасольку людей з різними світоглядами, з різними соціальними установками та походженням. Усім привіт! Ви на каналі Анатолій Дністровий. Сьогодні ми знову будемо говорити про літературу, зокрема про переваги воєнної прози і ті несподіванки, які вона може запропонувати читачам. Почну на перший погляд з таких речей, які до літератури нібито не мають жодного стосунку. Я почну з динаміки часу. Воєнна проза, воєнна література, тобто література про воєнні події, література про воєнну реальність, вона завжди, якщо ми подивимося на світові тексти, так, на класиків, там, на кого завгодно, вона завжди наділена певною динамічністю. Динамічністю, тому що темп часу там дуже швидкий, дуже плинний, люди діють в екстремальних ситуаціях, люди приймають дуже миттєво рішення, і логіка подій в такій літературі значно пришвидшеніша, ніж в літературі про стан миру, так, про стан мирного буття людини. Відповідно, герої, звісно ж, себе поводять не так, як у мирний час. Але ще однією специфікою саме воєнної літератури, тобто літератури про воєнну добу, є те, що вона збирає неочікуваних персонажів. Що я маю на увазі? Це персонажі, які фактично викинуті життям з різних соціальних трансформацій, з різних соціальних ідентичностей, так, з різних соціальних прошарків, і вони можуть бути в одній ситуації. Вони можуть діяти, комунікувати в одній ситуації. Саме на стикові таких несумісних світів, саме на стикові таких несумісних соціальних ідентичностей і народжується оця парадоксальність, а можливо і конфліктність літератури воєнної доби. Це великий її потенціал, це її великий, я би так сказав, навіть такий інтригуючий компонент, тому що горизонт бачення подій, він завжди буде непрогнозований. Ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, як будуть діяти герої в подальшому, що вони будуть робити, як вони будуть реагувати на різні складні ситуації, на різні виклики. От дивіться, в одному місці, в один час війна збирає людей, які були в мирному житті, займалися різними речами. Це може бути вчитель, це може бути фермер, це може бути айтішник той самий, це може бути водій, там якийсь, який фурами, на фурах їздив, це може бути там селянин, це може бути людина з міста і так далі, і так далі. І на оцих різних світах, на взаємодії і спробі співіснувати цих світів чи виробляти якусь певну логіку колективної дії, ну якщо це, наприклад, бойовий підрозділ, то всі люди ж мають, в принципі, між собою комунікувати, незалежно від того, ким вони себе вважали в минулому житті, ну, наприклад, хтось був оперним співаком, наприклад, так? А хтось був просто людиною взагалі медійно ніде не поміченою, тобто йому це було життя на Марсі. І він собі жив своїм скромним, тихим життям, там, наприклад, ходив, займався полюванням, там, рибальством, там, чи фермерством, ну і так далі. Так? Ну, розумієте, про що я. І така література пропонує ось такі дуже цікаві взаємодії.
дуже цікаві площини зіткнення різних світоглядів. Ви пам'ятаєте фільм «Кіборги», наш славетний фільм «Кіборги» український, який показував бої в Донецькому аеропорті, зокрема, життя підрозділу цього, так, підрозділу кіборгів, які в цьому аеропорті тримали оборону, і які між ними відбувалися розмови, дискусії, а часом навіть конфлікти. І це конфліктів є дуже багато. Це навіть не конфліктність як така, так? Тому що конфліктність – це щось непримиренне. Це просто ті нестиковки, які ми не проговорили на належному рівні у мирний час. Ми їх до кінця не розкрили, не прописали в літературі там, чи в кінематографі, не проаналізували на належному рівні. А зараз буде запит, мені здається, саме на такий тип персонажів. Персонажі, які раніше могли не зустрітися в літературних творах. Персонажі, які апріорі не могли бачити одне одного, тобто не перебувати в полі зору одне одного, тому що це були несумісні світи, і війна раптом їх зробила бойовими побратимами. Це унікальний випадок, тому що через такі історії різних людей, як вони тут і тепер опинилися разом, можна вийти на дуже цікаві простежувати, можна вийти на дуже цікавий аналіз нашого соціуму. Для романістів, для прозаїків це велике поле роботи. Це, зрештою, стосується не обов'язково, це стосується тільки ситуації на передовій. Це може стосуватися навіть життя лікарського госпіталя, чи, скажімо, волонтерської якоїсь організації, чи якоїсь тилових частин і так далі, і так далі. Тобто, зараз в режимі мобілізації опинилося дуже багато людей, так, з різних регіонів, з різним рівнем освіти, з різним рівнем світогляду, з різними звичками соціальними, з різними життєвими зацікавленнями. І це є унікальний матеріал для літератури. Через таких персонажів, через аналіз їхнього становлення, їхнього життя, можна по струмочках вивести і зробити велику панораму життя українського соціуму, як довоєнного періоду, так і період війни. Для прозаїка це дуже унікальна форма абстрагування. Тут є на що опертися. Це благодатний літературний матеріал, і тут тільки треба писати. Тому я зараз думаю і пророкую, ну це так пафосно сказано, що я щось там пророкую, прогнозую, скромніше скажемо. Я прогнозую, що зараз пишуться тексти і будуть в подальшому писатися, де будуть великі аналізи персонажів. Тобто буде дуже чітка фіксація на історії людини, на оцих мікроісторіях, на приватних історіях, як ці приватні історії, як ті струмочки течуть, як вони збираються разом і як вони реагують, чи протидіють, чи борються в умовах війни. Нам же ж, як читачам, залишилося лише дочекатися. Я переконаний, що голоси цієї війни, вони з'являтимуться і з'являтимуться в подальшому. Закономірно, що першими зараз заступить стара гвардія, тобто ті, хто себе вважають професійними письменниками, в яких є, скажімо так, і звички якісь творчі, напрацювання, тобто вони будуть швидше технічно, можливо, щось робити, а за ними заступить вже безпосередньо голоси війни, які пережили цю війну як першу дорослу ініціацію в своєму житті. Це буде дуже енергетично сильна проза, тому що, як я вже неодноразово говорив у своїх відео, в літературі найсильніше осмислюється і описується фактично досвід ініціації. Тому що автор, як юна персона, як юна одиниця,
ініціацію сприймає завжди як форму певного потрясіння, тому що це з ним відбувається вперше. І це дуже важлива теза. І я пророкую, що прийдешні літературні покоління, які зараз проходять вир війни, мають досвід цієї війни, чи в якості біженців, чи в якості поки що дітей, чи підлітків, чи хто зрештою юним опинився вже на передовій, вони внесуть великий внесок у нашу літературу, тому що це буде реагування юних невинних душ. Це буде вперше реагування їхнє. І вони цей досвід подадуть дуже емоційно і експресивно. Отож, чекаємо і надіємося.